Більше години триває матч за перше місце в одиночному розряді. Міцно тримає в руках ракетку 15-річна спортсменка з Херсону Єлизавета Волошина. На турнір до Хмельницького вона приїхала вперше і дебютувала зі срібною медаллю. Мені подобалось, але грала я плохо. Тому що я багато нервничаю і переігрую в голові. Я не можу грати, плохо настраюваюся на матч. Уже закінчився турнір для його молодшого гравця, 8-річного хмельничанина Тимура Болбова. Хлопець розповів, до змагань готувався на корті і перед монітором, коли передивлявся матчі свого кумира, професійного іспанського тенісиста Рафаеля Надаля. Впевнений, така підготовка й допомогла виграти. Спочатку я грав під групи і першим номером вийшов в основну сітку, де в фіналі зустрівся з білозерцевим Нікітою. Він достойний суперник, гра була нелегка. І це мені дає стимул тренуватися ще краще. На матчі в парному розряді чекають 12-річні Юлія Хмара та Іван Сідляренко. Вони, за словами тренерів, надія хмельницького тенісу. Обоє постійно їздять на змагання і вже збилися з рахунку медалей. А ще звикли розраховувати на корті лише на самих себе. Мені комфортніше в одиночці, тому що в одиночному розряді ти розраховуєш сам на себе, а в парному потрібно, щоб і ти, і твій напарник поменше помилявся. І в парному ти не тільки на себе розраховуєш, ще на напарника. Тобто він може чи в нього не піти і гра. Мені подобається одно, що це ти сам граєш, тому що ти розраховуєш на себе, а в парі просто граєш, там може твій напарник помилитися, і це як не дуже. У парних матчах грали тенісисти віком від 10 років, молодші зупинилися на одиночних виступах. Одиночний розряд – це коли учасники грають один проти одного, і вони відповідають тільки за себе. Звісно, фізична нагрузка може бути більше, тому що треба вибігати все. А парний розряд, де має бути командний дух, і команда має грати зіграно, тому зачастую діти договорюються зарані, списываются по интернету и договариваются, что они будут играть в паре, потому что они уже где-то на всеукраинских турнирах играли в паре. Загалом учасниками турніру «Зірки Поділля» в Хмельницькому стали 55 спортсменів, у більшості місцевих. Приїхали на змагання також тенісисти з Вінницької, Рівненської, Тернопільської та Херсонської областей. Переможців обирали серед хлопців і дівчат у трьох вікових групах – до 10, 14 і 16 років. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.